Українські біженці можуть безкоштовно користуватися автомобільним, повітряним, залізничним або водним транспортом на території Румунії. Відповідне рішення прийняв уряд Румунії. Згідно з цим нормативно-правовим актом, біженці з України мають право безкоштовного проїзду у вагонах другого класу в поїздах категорії реджо та інтереджо. Поїздка здійснюватиметься на підставі документу, що посвідчує особу, тимчасового документу, що посвідчує особу, дозволу на проживання чи іншого дозволу, виданого румунськими компетентними органами. Так само був запроваджений безоплатний проїзд для всіх іноземців або осіб без громадянства, які в'їжджають до Румунії через пункт пропуску через румунсько-український державний кордон з поромним сполученням Ісакча Орлівка. Водночас біженці з України мають право на проїзд річковим транспортом за маршрутом Ісакчегалац, де спостерігається значний потік громадян України, які залишили територію України через воєнні дії та прибули до Румунії або прямують транзитом до інших країн Європейського Союзу. Усі українські біженці мають право на безоплатний проїзд усіма видами міжміського та міжнародного автомобільного пасажирського транспорту під час тимчасового перебування на території Румунії або транзиту. Звільняється від сплати зборів пов'язаних з дозволами на пасажирські та вантажні перевезення, передбачені двосторонніми або багатосторонніми дорожніми угодами. При цьому їм буде відшкодовано повну вартість квитка за проїзд у пасажирському транспорті, відповідно до порядку надання пільгового проїзду тим, хто прибув з України до Румунії або прямує транзитом до інших країн. У виняткових ситуаціях, у разі неможливості здійснення залізничного чи автомобільного перевезення, за поданням МВС через департамент з надзвичайних ситуацій та за згодою держави призначення, можуть бути організовані безкоштовні чартерні авіарейси для перевезення осіб, які бажають дістатися інших країн. У Румунії працює веб-платформа www.dopomoga.ro, доступна українською, румунською, англійською та російською мовами для підтримки людей з України, які в цей складний період шукають прихистку в Румунії. На ній можна знайти повну інформацію про процедуру в'їзду в країну, способи подачі заявок про надання статусу біженця українцям в Румунії, їхні права та обов'язки та корисні ресурси під час їх перебування в країні, такі як, наприклад, Спріжен Деурдженсе, Екстрена підтримка. Та – «Дах». Новини для біженців з України транслюють румунські суспільні радіостанції Радіо Сігет о 6, 11 та 14 годинах, Радіо Яси та Радіо Констанці о 9, 14 та 18 годинах, Радіо Кишенів о 10, 15 та 20 годинах, а також Всесвітня служба Радіо Румунія у своїх передачах о 18, 20 та 22 годинах, і на сайті www.rri.ro Крім цього, Радіо Румунія транслює наживо онлайн першу програму Радіо Україна у Р1, яку можна послухати на сайті www.srr.ro.